Культура і мистецтво Мукачева відчинив свої двері для любителів та поціновувачів краси і грації. Вихованці хореографічної студії Dance Fitness Studio Artline підготували і продемонстрували феєричне танцювальне шоу, яке не залишило байдужим абсолютно нікого. П'ятдесят вихованців хореографічної студії влаштували справжню феєрію емоцій та переживань. Глядачам показали близько двох десятків танцювальних постановок від чуттєвого «Давай виключим світло» до розривної «Даха Браха». Активність на сцені змінювали потужними відеороботами, які змушували глядача затамовувати подих. Юні танцюристи вражали професійністю, а відвідувачі свята щедро нагороджували їх оплесками. Дуже гарно. У нас донечка танцювала. Дуже задоволені, все класно, супер. Ну, Нана зазвичай достатньо спокійно відноситься до таких речей, впевнено. Тобто не було цих проблем абсолютно ніяк. Ми дуже переживали, але у нас все вдалося. Дякуємо тренерам. Вас здивував сьогоднішній виступ, чи ви будете очікувати? Я очікувала, що буде все на вищому рівні. Драйвово. Круто, драйвово. Дуже. Емоцій багато. Багато дівчат. Супер. Раді молодці. За дітей, першу чергу. Так, Артлайн, вони супер. Так, дякуємо організаторам, що є такі дійства, ну, в такий час. Супер. Очень большое впечатление. Подивитися на... Даже слов є. Внучка виступала. Очень в захваті, да. Просто, не говорю слов, ні. Ой, супер, просто, ми на емоціях, просто на емоціях. Ми недавно тільки ходимо, тому я задоволена дуже з донькою своєю. Дивитися на доньку – це є гордість. Кожна мама на кожну дитину дивиться з гордістю. Тут кожна дитина є для мами приклад і гордість, і втіха. Не можна, ну, казати, що одна дитина краща, а друга – ні. Вони всі найкращі. Найменшими на сцену вийшли маленькі танцюристи віком від 3 до 5 років, для більшості яких такий виступ був перше. Найбільше вразила та отримала оплески танцювальна постановка «Лілія», в якій можна було побачити як засновниць студії «Artline», так і найяскравіших зірок студії. Свято не обійшлось і без сюрпризів. На сцені виступили і гості з Вишгорода. Класичний балет у їх виконанні приємно здивував глядачів. Загалом танцюристи кажуть, попри хвилювання перед танцювальним шоу, результатом задоволені на 100%. Запальний, крутий. Мені прям їхні оплески в голові асоціювалося, що не буде ніяких тривог, не виключить світло, і так відбулося. Ну, ми два різні виступи танцювали. Ну, як? Круто так. Нам? Так. Ми два нараз танця вивчили. Виступали. Ви переживали, довго готувалися? Так. Да. Дуже довго. Я задоволена цим виступом. Я хочу далі ходити на танці, щоб були виступи, все було добре. Я танцювала два танці. Це GTS, типу, заряд. Хіп-хоп і Кобос Минал.
А ви довго готувалися до цього вже підставили? Ні, ми вже виступали з цими танцями, тільки там з'явились нові рухи. Дуже класно, все супер, круто, мені сподобалось. Перед виступом трошки є такий мандраж, а після виступу круто, все класно. Емоції зашкалюють. Коли виходжу на сцену, то чуть-чуть страшно, а потім вже, коли танцюєш, вже більш нормально так стає. Інформаційними партнерами заходу виступили телекомпанія «Перший кабельний» та радіо «Захід FM+». Організували незабутнє шоу засновниці студії «Артлайн» Наталія Прокопович-Ульянова та Оксана Криштофорій. Дуже добре, що ми маємо сьогодні цю можливість, тому що, наприклад, сьогодні були у нас дітки з Вишгорода, приїхала студія «Uptown Dance». Вони не мають цієї змоги, тому що у них взагалі там з електрикою проблеми, і ці всі заходи вони не можуть проводити, так що, тому що ми розуміємо, що у нас тут більш-менш спокійно. Тому ми щасливі, що ми змогли це зробити. Основні напрямки – це хіп-хоп, джаз-фанк, контемпорарі хіп-хоп. Це те, що ви сьогодні бачили на хлопчики сцені. Хлопчики також у нас брейк-денс танцюють. Вони діло в тому, що так люблять танцювати те, що ми їм даємо, що вони просто їх налаштовувати не треба, вони вже хочуть. Насправді не лише позитивно, ми ж всі переживаємо, вони також переживають. Так. І от останні дні вони всі такі на емоціях, всі хочуть, щоб все вийшло якнайкраще. Не завжди ми посміхаємося на тренуваннях, тому що це робота з дітьми, хочеться, щоб все було добре. Але в цілому це позитивна атмосфера і всі хочуть танцювати, всі хочуть показати себе на цій сцені, на інших сценах. Однозначно він особливий тим, що, по-перше, в часи війни, як би це жорстоко не звучало, але ми робимо концерт в часи війни. Але ж ми мусимо дарувати дітям радість. Вони не можуть просто жити без світла, з тривогами і так далі. Вони мають діставати хороші позитивні емоції. Тому в часи війни концерт так, тому що це заради дітей насправді. Вихованці хореографічної студії «Артлайн» – призери багатьох українських та міжнародних конкурсів, чим дуже пишаються. І попри війну, через яку кількість заходів та виступів значно зменшилась, вони продовжують активні щоденні тренування та удосконалення своєї майстерності задля майбутніх перемог. Де студія?